Привіт, припост, привіт всі. Сьогодні ми говоримо про темну енергію. І це таке логічне продовження лекції про темну матерію, яка була десь місяць тому. Тому що припост захотів про неї дізнатися. Ну і спільне в темної матерії і темної енергії те, що це приховані, скриті компоненти Всесвіту. Ну, а більше спільного, мабуть, немає. Тому що це дуже різні субстанції, і звісно, що вони бісять, коли люди їх плутають. Але чомусь їх саме так назвали. Правильніше було б назвати прозора матерія і, мабуть, прозора енергія. Ми вже про це згадували минулого разу, тим не менше. Ну, як ви вже знаєте з анонсу, я там написав, що доказів присутності темної енергії насправді менше, ніж темної матерії. Це така менш надійна штука, про яку ми менше знаємо, ну, на мій погляд. Я коротко нагадаю, про що ми говорили минулого разу. Я в такому історичному підході розказав вам, як розвивалися погляди на космологію, і, зокрема, на темну матерію. Ми виділили ключові спостереження, які з'являлися з часом. Тут по датах виділено, а тут так по пунктах. І тут ви бачите, що 7 незалежних доказів ми тоді якось нарахували. Може, я щось упустив, але це таке найважливіше, чому темна матерія необхідна. Нагадую, що йшлося спочатку про матерію. Ну, ось вони всі є. По-перше, галактики надто швидко рухаються в скупченнях. Це теорема Віріалів, і вона ж проблема Цвіки. І щоб пояснити такі швидкості в гравітаційно зв'язаних системах, потрібна темна матерія. По-друге, зорі надто швидко рухаються на краях галактиках. Тут, в принципі, аналогічно, тільки на менших масштабах проблема. Галактики і скупчення надто сильно лінзують світло, гравітаційне лінзування, яке точно визначає масу незалежно від світла. Газ надто чутливий, газ надто гарячий в скупченнях. Йдеться про ту ж таки проблему гравітаційно зв'язаних систем, тільки тепер це стосується газу. Він надто гарячий і не падає на кластери галактик. Це можливо тільки, якщо темна матерія присутня. Час утворення гігантських структур. Щоб сформувався Всесвіт такий, як ми його бачимо, потрібно або значно більше часу, або значно більше маси. Ну, час ми там незалежним чином певним міряємо, а масу звідси висновок ми все не бачимо. Особливості мікрохвильового реліктового фону. Я вам про нього розказував, надіюсь, ви пам'ятаєте. Ну, ті, хто цікавиться космологією, знає, що це одна із базових явищ у Всесвіті, з якого ми дізнаємося про його минуле. Ну і параметри густини і сукупності спостережень. Загальні космологічні моделі, ті способи, по яким ми визначаємо їхні параметри такої космологічної моделі, вказують, що темна матерія потрібна. Ну і тепер перейдемо до темної енергії. Цікава історія. Вона з'явилася ще до темної матерії як чисто гіпотетичний уявний конструкт, який виник тільки тому, що Ейнштейна боліло серце від того, що він понаписував в своїх рівняннях. Він був таким трохи принциповим ідеалістом, і він придумав дуже класну теорію, загальну теорію відносності, яка зовсім з іншого боку дивилась на гравітацію. Але тоді ж люди почали її застосовувати до всієї сукупності матерії, а не до окремих випадків, як там сонячна система чи галактика, а до всього, що ми бачимо. І вони помітили таку цікаву річ, що Всесвіт, в якому присутня лише матерія, яка гравітує, ну, так, як вона гравітує, таку, як ми бачимо кожен день, так, такий Всесвіт не може бути стабільним в цих рівняннях.
цій моделі. Що значить не може бути стабільний? Ну, це означає, що очевидно, гравітація буде, умовно кажучи, схлопувати цей всесвіт, тому що немає нічого, щоб її протистояло. Навіть враховуючи там закони збереження енергії через постійне тертя і перевипромінення гравітації, гравітаційної енергії потенціальної в світло, будуть втрачатися енергія кінетична, і все на все попадає в кінці кінців. І це трохи суперечило тому, що ми спостерігаємо і всесвіт, який вже існує дуже довго. Ті часи, на початку ХХ століття, люди вже там трохи копалися в землі, розвивали геологію, розуміли, скільки існує. Ну, не точно, звісно, бо ще не відкрили радіоактивність, але розуміли, що Земля вже довго існує, значить, і всесвіт довго існує. Напевно, там якісь космічні об'єкти, мабуть, і довше існують, ніж Земля. І як же ж так, якщо всесвіт нестабільний, згідно рівнянь, чому він так довго існує? Штайн з того приводу придумав такий доданок і назвав його лямбда, і помістив його в ліву частину рівняння. Ну, взагалі, прирівняння пару слів, що вони просто описують той простий факт, що матерія викривлює простір, а викривлений простір вказує, як рухатись матерії. Ну, це такий зациклений такий, така система, так, одна на одну, гравітація зациклена на матерію, матерія на гравітацію. І Ейнштейн вирішив їх підрихтувати цю таку систему, ввівши в ліву частину, яка стосується гравітації, ну, точніше, ну так, вліво. І там деколи справа пишуть, але в ту частину, яка стосується гравітації, ввів ще один доданок, який би мав урівноважити оце таке схлопування. До речі, в астрономіці існує аналог цієї такої нестабільності, це теорема Ернстшоу, яка каже, що сукупність зарядів, ну, система, в якій існують тільки електромагнітні сили, не може бути у стані рівноваги. Вона повинна обов'язково спиратись на щось інше. А от гравітації спиратись ні на що було. Ейнштейн придумав цей доданок, але потім через пару років виявилося, що навіть з тим доданком всесвіт не може бути стабільний. Тепер він буде не схлопуватись, а нескінченно розширюватись. І це показав, здається, Леметр. Ось. Ну, якийсь інший вчений, з яким спочатку Ейнштейн довго сперечався, а потім, ну як, недовго, а спочатку сперечався, але потім швидко зрозумів, що він правий, і в нього нічого не вийшло, всесвіт все одно розвалюється, тільки тепер він не провалюється в себе, а розкидається на нескінченність через цей доданок новий. Ну, вже в 20-х, в кінці 20-х Хаббл відкрив свій закон, закон Хаббла, і виявилось, що то не такий-то стабільний наш всесвіт. Галактики розлітаються, тобто нічого такого страшного немає в тому, що рівняння показують нестабільності. Але в цілому треба ще сказати про рівняння те, що з них випливало досить простий факт, що доля Всесвіту повністю однозначно визначається його наповненням. Ну, це таке, знову ж таки, узагальнення рівнянь. Коли говорять про космологію, про такі найбільші масштаби, то не важливими є якісь окремі об'єкти, а важливими є густини різних компонент, матерії, радіації, тому що вони трохи інакше рівняння стану, вона трохи інакше поводиться під впливом гравітації, зараз про це скажемо, і, можливо, якісь інших, якщо вони будуть. Тобто, в будь-якому разі, рівняння Ейнштейна, спрощені для космології, це рівняння Фрідмана, вони кажуть про те, що ваша космологічна модель однозначно визначається наповненням Всесвіту і співвідношенням густин, компонент, з яких складається Всесвіт. І тепер трохи детальніше про праву частину рівняння, зокрема, тензор енергії імпульсу. Цікавий факт полягає в тому, що ви можете знати, що з якоїсь популярних джерел інформації про те, що маса – це є енергія. І відповідно, гравітує не стільки маса, як енергія. Ну, знамените там рівняння є дорівнює МЦ квадрат.
Є насправді спрощенням від запису чотиримірного вектора моменту імпульсу, але для гравітації важливо виявляється не лише енергія, не лише густина енергії, але й всі інші компоненти тензора моменту імпульсу. Тобто гравітує не тільки густина енергія, не лише енергія, але й, наприклад, тиск, ну і інші несиметричні компоненти. Нам зараз вони будуть не цікаві, але там потрібно, щоб от ви пам'ятали, що гравітує не тільки густина енергії. Але в звичайному буденному житті ми цього не помічаємо, тому що тиски навколишніх речах, навколишньої матерії, вони дуже низькі. Чекай, а ти хотів сказати, вибач, будь ласка, ти хотів сказати, що гравітує не тільки густина матерії, чи такі Так. енергії? Бо ти Ну, сказав енергії. давайте, да, добре, давайте будемо, ну, я не знаю. От матерія, енергія – це такі штуки, ну, замінимі. Тобто будь-яка матерія має густину енергії. Будь-яка густина енергії, не нульова, може розглядатися як матерія. Немає якогось чіткого визначення. Але темна матерія і темна енергія – це радикально інше. Ну, типу, це якісь субстанції, це щось, ну, це якийсь не нульовий тензор енергії імпульсу і, очевидно, різний. І це тут важливо, ми зараз до цього не йдемо. Всі ми – це не просто густина енергії, це тензор енергії імпульсу. Тобто це там, ми не якийсь там, ну, умовно кажучи, маса – це не просто якийсь там скаляр, це цілий тензор, навіть не вектор, а цілий тензор для гравітації. Інша справа, що там ви можете пройти в систему відліку, в якій там більшість зануляються компоненти цього тензора, лишається лише густина і тиск. От густина, от інші можна занулити, а густина – це густина енергія, а тиск – це тиск. Вони, можна сказати, незалежні, і вони, типу, ви не можете канцельнути їх, типу, одне через інше, умовно кажучи. Але, знову ж таки, я скажу ще раз, що в звичайному житті ми цього не помічаємо, тому що тиск, ну, тобто ми, звичайно, там відчуваємо тиск як щось механічне. А от його гравітацію ми не помічаємо. Вона дуже маленька. Вклад тиску звичайної матерії, яка нас оточує, там, не знаю, деревини якоїсь, там, води і всього решта, він дуже малий, тому що їй ні під чим так стиснутися, щоб тиск почав в ній відігравати якусь роль для гравітації. Тим не менше, існують об'єкти, для яких він грає роль в гравітуванні. Це дуже, дуже густі об'єкти, такі як білі карлики і нейтронні зорі. Коли розраховують моделі цих об'єктів, то враховують не лише гравітацію, власне, маси, густину енергії, також враховують гравітацію тиску. І що цікаво, що гравітація, вона лише, тобто тиск, він лише підсилює звичайну гравітацію, яка є от в маси спокою. Ну, це можна зрозуміти механічно так, що от молекули, чи які там молекули, частинки, які от з яких складаються, це вже там не будуть якісь нейтрони чи хто, вони знаходяться під шаленим тиском і під шаленою температурою. Їхній рух, він якби вже є рельтивістським, оцей елементарний, відповідно, ну так умовно збільшується їхня маса, хоча я не прихильник у цього концепту збільшення маси при збільшенні швидкості, це така ілюзія. В власній системі відліку, звісно, маса не міняється. Але якщо так дивитися на них збоку, то от вони там дуже швидко рухаються відносно нас, тому вони важчі. Ну, це так дуже, дуже умовно, може так і неправильно говорити. В будь-якому разі тиск в нейтронних зорях враховується в описі гравітації нейтронної зорі. І він робить її тільки сильнішою. Але, звичайно, в житті звичайних об'єктах такого немає. І далі, забігаючи наперед, для темної енергії все трохи не так. В неї тиск діє протилежно до гравітації густини енергії. І в цьому її особливість, такої властивості немає більше ніяка субстанція, тому вона така екзотична.
Вернемось до космології. Я проведу таку аналогію до розширення Всесвіту. Уявіть собі таку цілком шкільну задачу про те, як там з вершини гори або просто з поверхні землі гармата стріляє ядром, і в залежності від того, яка початкова швидкість снаряду, цей снаряд він може мати різну долю. Він може там пролетіти якусь відстань, впасти на землю, може навіть пролетіти дуже велику відстань, може навіть вийти на кулову орбіту, а може бути таке навіть, якщо достатня швидкість, що він покине гравітаційне поле Землі. Ну, там проста механіка, там ніякої складної науки немає, просто відповідні співвідношення для швидкості, перша космічна, друга космічна. Аналогією до... Тобто, чому це аналогія до космології? Вона полягає в тому, що цим снарядом є Всесвіт, що розширюється. З невідомих причин, або принаймні з не таких простих причин, в нього є цей початковий імпульс, який заставляє його розширюватися. І присутня гравітація, яка пробує це розширення зупинити. І теж от, можливі різні сценарії, відповідно, в залежності від того, чи достатньо матерії, щоб от, така от сама гравітація матерії зупинила це розширення. І в космології це називається кривизна. Ну, не треба її плутати з просторовою кривизною, це трошки інше. Але плоский всесвіт – це коли снаряду достатньо енергії рівно стільки, щоб він зупинився на нескінченності. Тобто, йому при вистрілі дали таку енергію кінетичну, яка точно дорівнює його потенційній енергії на поверхні планети. Може бути, відповідно, замкнений Всесвіт, коли воно колапсує. Колапсує Всесвіт – це коли снаряд вертається назад на Землю, тобто енергії недостатньо, або відкритий Всесвіт, коли він за скінченний час, так, він розлітається, там, снаряд покидає гравітаційне поле Землі, а по аналогії Всесвіт розлітається на нескінченність. Я десь цю аналогію зустрів, насправді, в якійсь науково-популярній статті, вона, мені здається, досить влучною. Більше того, можна навіть цю ж таки ньютонівську фізику застосовувати до космології, вивести космологічні рівняння на основі ньютонівської фізики. Але з деяких причин, ми зараз спробуємо розібратися далі, вважається, що Всесвіт є плоским. Тобто його оця початковий імпульс, якраз, тобто матерії є стільки, ну, окей, матерії мається на увазі звичайної, темної, інших компонентів, є якраз стільки, щоб на нескінченності в цього снаряду був швидкість нуль, відповідно по аналогії космологія така, щоб, що її параметри космологічної моделі є такі, щоб саме на занескінчений час на нульову швидкість розширення вийшов наш Всесвіт. Ну, до речі, певним аналогом швидкості є параметр Хаббла, або стала Хаббла, ну, насправді параметр Хаббла, швидкість, якою розширюється Всесвіт. Ну, тут така теж не до кінця, можливо, точна аналогія, але тому що коли ви стріляєте снарядом, його швидкість змінюється, так само і параметр Хаббла змінюється з часом. Він весь час сповільнюється снаряд, так? Ну, тобто горизонтальна швидкість весь час падає, так само і швидкість розширення теж змінюється. Добре. У мене для початку таке запитання. Значить, я так розумію, на цьому малюнку, якщо снаряд падає на Землю, то це еліптична орбіта, тому що якби ми сконцентрували масу Землі в її центрі, то він би так по еліпсу крутився. Так. Якщо він покидає Землю, це гіпербола, це зрозуміло. Так. А якщо він виходить на орбіту оцю от стабільно, це парабола виходить? Ні, це еліпс. Ну, це все ще еліпс. От я так... Ну, це кругова... Ну, круг – це еліпс, правильно? Так. Так, ну, кругова орбіта – це... Ну, просто... парабола – це десь посередині, точно посередині між еліпсом і гіперболою, якщо по клінічні перетина. Так. Параболічна орбіта – це коли він, ну, ніби покидає, майже покидає гравітаційне поле, але
коли він його повністю покинув, тобто на нескінченності, саме на нескінченності, швидкість його Угу. стає дорівнює А, нулю. А до зрозумів. цього часу він повільно рухається до цієї нескінченності, і за нескінченний час він пройде на нескінченну відстань, де деградаційного поля не буде. Ну, але воно спадає як одиниця на r квадрат, тобто це Так, дійсно все буде. зрозумів. Тоді я вкину тобі ще одну річ. Я зараз тобі сплутаю абсолютно всі карти, бо це, мабуть, не до теми. Бачу. Але коли ми оце от моделюємо траєкторію цього снаряду, який падає на землю, то коли Так. в нас модель землі кругла, то ця траєкторія еліпс. А от якщо би земля була пласкою в цій моделі, то ця траєкторія була би параболою. Так, плоскої землі традиційне І поле. це якось пов'язано з кривиною Всесвіту і тим, що в Ні. пласкому Всесвіті у нас Ні-ні. вийде парабола. Це таке просто співпадіння, напевно. Ну, Добре. типу, так, тут можна вважати, що Земля не кругла, а взагалі точкова. Тобто вона там просто сконцентрована вся маса в центрі, і орбіта від того не поміняється. Абсолютно. Просто снаряд запускають з якоїсь висоти і з якоюсь швидкістю. Ну, і це там є його початкова сума кінетичної плюс потенціальної енергії. Але тут важливо, що якби ця сума енергії, ну, виконується закон збереження енергії, так? Тобто вже на початку польоту, от як тільки в нього з'явилась початкова швидкість, і він має початкову висоту, уже можна точно сказати його кінцеву долю цього снаряду. Типу, впаде, ну, типу, залишиться в полі, повністю покине чи покине асимптотично. От. Добре, ще питання? Окей. Тоді давайте далі. Так, це просто те, що я сказав на графіку. Є параметр омега. Це так звана критична густина Всесвіту. І те, про що ми тільки що говорили, от вона відповідно такою є, що якщо там снаряд назад падає на землю, залишається в радіаційному полі, то це омега більше одиниці, або густина більше, ніж критична густина Всесвіту. Та, до речі, критична густина Всесвіту, її можна вирахувати із констант фізичних і параметру Хаббла в поточний час. Тобто вам треба всього лиш треба поміряти, з якою швидкістю зараз розлітається Всесвіт. Саме зараз. Минулому неважливо. А що таке параметр Хаббла? Це зв'язок між відстанню до галактики і її швидкістю відносно нас у законі Хаббла. Ну, закон Хаббла дуже простий, що швидкість розлітання дорівнює якийсь параметр Хаббла, помножити на відстань до цієї галактики. І от цей коефіцієнт, це є це, який пов'язує швидкість і відстань до галактики, це є параметр Хаббла. Так, Андрій знову щось хоче спитати. Так. А тут виходить, що це параболічний варіант, він прямо не точковий, а їх багато між двома значеннями цього параметра. Ще раз я не зрозумів. Ну, типу, я бачу тут два важливі значення омега можливих, 0 і 1 по значенню. А, так. Це все, що між ними параболічне, чи це... Це ти правильно помітив. Я навіть не звернув увагу. Ну, на омега дорівнює 0 можна не звертати уваги, в ньому нічого особливого. Можливо, є омега дорівнює 1, це от той параболічний варіант, коли Всесвіт розширюється, розширюється, але все повільніше, повільніше, і зупиняється він на нескінченності в часі і якби в своєму розмірі. Коли омега менше одиниці, то він в нього розширення, так можна сказати, гіперболічне, і він як сказати, розлетиться за якийсь, мабуть, скінченний час. Бо є ще варіант прискореного розширення, який, власне, є. А, то омега 0 це, мабуть, лінійне якесь таке виходить Так, розширення. це якесь Вибачте, лінійне пряма. розширення. Я не вникав. Тут важливі три оцих кривих, ну, чотири. Тобто омега більше одиниці, менше одиниці, рівні одиниці, і ну там acceleration це, типу, прям якесь дуже швидке розширення, насправді експоненційне, як ми зараз побачимо. Але суть в тому, що воно його суть в тому, що за скінчений час розширення відбувається на нескінченну відстань. Окей, там це просто графічне зображення.
І, власне, це прискорене розширення Всесвіту і було відкрите в 99-му році вперше. Насправді, там до 99-го року люди по якихось там даних пробували щось помічати, але це такі були ненадійні штуки, і це якісь деталі, на які зараз ніхто не звертає увагу. А в 99-му році назбиралось достатньо даних по наднових типу 1А, про які я вам пізніше, мабуть, скажу. Але суть в тому, що людям дуже точно вдалося відтворити історію розширення Всесвіту на достатньо великих масштабах. Ну, як ви, може, пам'ятаєте з минулого разу, то червоні, ну, ми міряємо відстані в червоних зміщеннях. Тобто через оцей закон Хаббла від нас тікають галактики, і, типу, чим далі, тим швидше вона від нас тікає. І, відповідно, типу, умовно, доплерівський сув появляється через те, що, знову ж таки, швидкість, якщо так можна назвати, хаблівська. Це так трохи умовне. Умовно її називати швидкостями, але хаблівська ця швидкість розширення все більше і більше на більших відстанях, і, відповідно, на більших відстанях в часі теж, тому що релятивізм, тому що швидкість світла постійна, ми дивимося чим далі в простір, тим далі в минуле. Так от, червоне зміщення поміряти легко, ну, тому що у вас є якісь спектри, ви просто дивитесь, наскільки сунулись відповідні лінії, про які ви вже знаєте тут на Землі, що вони там є, а важко поміряти фізичну відстань. Так от, це вдалося завдяки таким об'єктам, як на нові 1А, і такий тип об'єктів назвали стандартні свічки. Зараз про них більше поговоримо. Ну і за це дослідження в 2011 році цим трьом джентльменам вручили Нобелівську премію. Я навіть був на кількох лекціях пана Ріса. Класний дядько. Ось. Так от, зараз ми повернемося до цього прискореного розширення, але перед тим я зауважу, що повертаючись до цієї аналогії, немає способу, як забезпечити експоненційне розширення. Тобто, тут можливо, параболічні траєкторії, але тут прискорення експоненційне. Прошу, розширення експоненційне, відповідно, прискорене розширення. І таке можливо тільки тоді, коли у цій штуці в тензорі енергії імпульсу коли вона дає антигравітацію. Ну, це так умовно кажучи. І це відбувається за рахунок тиску. Як бачите, густини енергії тут тільки одна компонента, а тиску цілих три. І є так звані рівняння стану, які пов'язують між собою тиск і енергію. І от якщо припустити, що можливе таке рівняння стану, коли тиск дорівнює мінус енергія, енергія, відповідно, мінус тиск по амплітуді, так? Тобто це має бути дуже-дуже шалені величезні тиски, і при тому від'ємні по відношенню до енергії, то такий режим може бути забезпечений, тому що гравітує, відповідно, Т00, Т11, Т22 і Т33 разом. І у звичайній матерії, в звичайних рівняннях стану, які там якогось ідеального газу чи там релятивістської якоїсь матерії, це неможливо, але такі можливості дає квантова теорія поля. І хоча таких полів, в квантовій теорії поля ви можете різні поля вводити, там фреміонні, бозонні, скалярні поля, там оце ж поле Хіггса, наче єдине поки що відкрите скалярне поле. І для скалярних полів, власне, це можливо. Тобто тиск і густина енергії – це просто певні похідні Лагранжіано. Якщо ти знаєш, як вони визначуються, ти можеш придумати собі такий Лагранжіан, щоб виходив від'ємний тиск по відношенню до енергії. І виявляється, що це просто Лагранжіан скалярного поля, квадратичного чи четвертого степеня. Ну, ми, звісно, не будемо вдаватися в якійсь моделі темної енергії, бо це купу теорії, нам буде не цікаво, але певною аналогією є ефект Казімира. Тільки в ньому, як ви знаєте, пластини притягуються.
якщо навіть між нами, тобто коли між нами повний вакуум, за рахунок того, що вміщаються різні частоти, тобто деякі частоти не вміщаються всередину між пластинами, нульові коливання поля, а ззовні вміщаються всі, їх більше, і відповідно ці пластини стискують. Так от, тут щось схоже, тільки це приклад, коли тиск теж відіграє роль. Там його густина для нульових коливань поля має таке ж саме значення, як ну, його величина таке ж має значення, як і густина енергії. І теж ніби на пустому місці виникає сила, хоча насправді не зовсім на пустому, тому що є нульові коливання. Але ця аналогія дуже така приблизно відносна, тому що, по-перше, там поле інше темної енергії. По-друге, якщо б ми так хотіли зробити ну, якісь такі аналогічні обчислення, як ефект Казимира зробити для цього поля, то там буде величезна різниця в порядках. І це там має окрему назву, проблема різниці порядків, яких там 120, власне, порядків різниця такого ефекту. Ну, але я на цьому не хочу зупинятись, просто кажу, що теорія поля, в принципі, дає таку можливість ввести таку екзотичну субстанцію. Тож повернемось тепер до моделі космологічної. Тепер ви знаєте, чому вона називається лямбда, і розумієте, чому Dark Matter. Про Dark Matter ми говорили минулого разу. Лямбда це те, що це та компонента відповідно темної енергії, і деколи її по-різному називають, відповідно, від в залежності від того, яким способом її моделюють, тобто які там поля, чи можливо це складова гравітації, чи можливо це складова. Це якесь окреме поле квантове, квазіквантове і так далі. Але в загальний в обіход ввійшло слово лямбда, так і називав Ейнштейн цей компонент, який він тоді приписував гравітації, тобто властивості самого простору часу. Слово cold я вам зараз не поясню, бо це буде довго, але це пов'язано з деякими властивостями темної матерії. Чи лямбда CDM це так звана. Ванільна модель це модель, яка основною є в космології зараз. І тут ви бачите відповідні співвідношення густин енергії компонент. 70% це темна енергія, 25% це темна матерія, про яку ми говорили. 4% це невидима світна. Окей, добре, видима світна матерія, але у вигляді газу, який слабо світиться. Він поза галактиках, і лише 1% це власне світіння самих галактик, зірок в них і так далі. І так далі. А, ну ще є нейтрино, їхній вклад теж дуже мізерний. Трохи більше, А де там власне. була, вибач, будь ласка, а де там була звичайна матерія? Це Це важкі зірки. елементи і... А, це Зірки і зірки. важкі елементи, так. Стандартні свічки. Трохи поговоримо більше про. Окей, тобто зараз якесь загальне уявлення про розширення його динаміку і як з цим пов'язана там енергія ви маєте. І зараз я тобто, до кінця лекції просто буду наводити так само, як для темної матерії, аргументи спостережні, чому темна енергія повинна бути присутня, чому вона є. Тобто спостережні докази темної енергії. Ну і ви бачите, що. Вони значно, але, як на мене, менш надійні, тобто вони такі більш не те, що ефемерні, але їх менше, ніж для темної матерії. Ну, перше, це, власне, це відкриття, яке перше вказало, що Всесвіт розширюється прискорено. Це стандартні свічки. Ну, як я вже казав, що дуже зручно, якщо ви маєте якісь об'єкти. Які завжди світять однаковою кількістю світла. І причому яскраві об'єкти. Тоді би ви змогли міряти відстань до цього об'єкту, просто вимірюючи кількість світла. Тому що обернемо квадратичний закон потужності світлового потоку, вам буде важко помилитися. І нам дуже пощастило, що у Всесвіті такі об'єкти є. І це, власне, ці наднові типу 1А, які вибухають,
завжди з однаковою кількістю світла. Ну, вони потім вони дуже швидко затухають, буквально там за пару тижнів їх уже не видно чи місяців. І насправді це все так наближено, я зараз говорю, тому що я сказав, що вони завжди однаково бухають. Це, звісно, не зовсім так, але їх можна перенормувати у залежності від їхньої кривої блиску. Тобто вони там затихають певним чином, і по тому закону, як вони затихають, ви точно знаєте, скільки світла вони давали на піку. Вони коли спалахують, то там яскравість швидко зростає, досягає піку, і потім трохи повільніше спадає. Так от пік, потік світла на піку ви завжди можете знати, напевно, точно. Ну, можна сказати, точно. І потім просто ви міряєте, скільки було цього примінювання на піку, і знаєте відстань фізично по червоному зміщенню. Тобто ви міряєте фізичну відстань і міряєте червоне зміщення. Це вам дає дуже точне співвідношення між червоним зміщенням і фізичною відстанню. Це відтворює історію розширення Всесвіту. І історія розширення Всесвіту, власне, і визначається космологічною моделлю. Таким чином ви отримуєте інструмент, який дуже точно вимірює космологічну модель. І, власне, такі об'єкти, стандартні свічки, де перші показали, що темна енергія повинна бути присутня, вони, власне, показали, що прискорення відбувається з пришвидшенням. Це тому, що по густині, власне, темна енергія домінує зараз. І в неї є таке специфічне рівняння стану, такий специфічний тензор енергії імпульсу, що вона антигравітує. І, відповідно, Всесвіт прискорено розширюється. Не просто не схлопується, ця штука тут не просто не падає, а прям прискорено покидає Землю. Так. Ну, це те, що я пояснював на картинках, тобто є червоне зміщення, і ви з допомогою свічок дуже точно співвідносите фізичну відстань і червоне зміщення. Тобто ви ніби закон Хаббла встановлюєте, але не на сьогодні, а на всю історію, дуже точно, всю історію Всесвіту, ну, принаймні, настільки, наскільки видно в минуле ці наднові. Ну, окей, я ще можу запускати, що закон Хаббла, він приблизний. Він працює тільки на, ну, там, найближчі галактики, якісь там сотні тисяч галактик найближчих, там, чи нехай десятки тисяч. Але загалом Всесвіт раніше розширювався повільніше, а зараз все швидше. Ну і тут параметр цей омега, про який ми вже говорили, густини. З певних причин вважається, що омега дорівнює одиниці. Але це не має значення, тому що омега лямбда, ця власне темна енергія, має таке рівняння стану, що яка би не була, не був би вклад її густини зараз, вона все одно експоненційно розширює Всесвіт. Там вже не залишається місця для степеневих законів. І, відповідно, з розширенням Всесвіту вона буде все більше і більше домінувати у Всесвіті. Тобто її густина буде складати все більшу і більшу частку. Тут ця синя штука з часом все захопить. Там не синя. Так, це просто красива, красива картинка. Це перший і, мабуть, поки що найважливіший аргумент щодо того, чому темна енергія присутня. Зараз будуть наступні. Про мікрохвильовий фон ми вже з вами говорили. Як чуваки там пробували встановити космічний зв'язок через відбивання радіохвиль від зондів. В результаті взяли, натрапили на цей мікрохвильовий фон. Поміряли, він схожий на спектр чорне тіло. Ну і вчені його передбачали, космологи. І таким чином теорія великого вибуху перемогла всі інші теорії космологічні. Це світло, яке прийшло із сфери останнього розсіювання. Коли в минулому Всесвіт був дуже гарячим, а зараз він холодний, він охолоджувався. І в минулому це була плазма, яка з часом, коли охолоджувалася, охолола настільки, що перестала бути плазмою, а електрони і протони сформували атоми. І це викликало випромінення світла, яке вже не було поглинене цією плазмою, тому що вона стала недостатньо густою для цього. Ці фотони до нас приходять як мікрохвильовий уже реліктовий фон, мікрохвильовий, тому що вони зазнали величезного червоного зміщення, 1100 приблизно разів стала довжина
хвилі фотона більшою, це спочатку було рентгенівське світло, а стало мікрохвильовим радіо, майже радіо. І цей фон мікрохвильовий має дрібні анізотропні особливості, неоднорідний трошки. Відносні збурення там 10-5, але з цих початкових неоднорідностей виросло потім всі галактики, скупчення галактик і все решта. Просто тоді давно Всесвіт тільки почав провалюватись в ці неоднорідності. І вивчаючи спектр цих неоднорідностей, можна теж обмежувати космологічні моделі, і, власне, їх і поміряли, ну, отримали такий відносно детальний спектр теж в 90-х, а ще точніше він став в середині 2000-х, і ще точніше він став в середині 2010-х. Відповідно, місії COBE, WMAP і місія Планк остання, яка закінчилась аж в 18-му році, здається. Ну і дуже точно остання місія вже поміряла оці особливості спектру неоднорідностей, спектропотужності, і з них теж випливало, що повинна бути темна енергія. Тобто оці параметри темної енергії, густина темної енергії, вона впливає на положення піків, на положення, на амплітуду піків оцих, які присутні в спектрі. Це теж був аргумент, чому вона повинна бути. Зараз ми трошки детальніше один із ефектів розглянемо, але наразі подивимо, ну, точніше, два ефекти розглянемо. Наразі, крім стандартних свічок, розкажу вам про стандартні лінійки. Перепрошую, тут навіть про стандартні свічки, йдеться про стандартні лінійки. Давайте виправимо. За аналогією, це така штука, яка має постійно одну і ту ж саму, один той самий лінійний розмір. Ви спитаєте, та ладно, що ж це таке може бути настільки величезним, що його розмір зберігся через космологічну історію Всесвіту? Виявляється, така штука є, правда, це не зовсім об'єкт, це масштаб збурень. От тут на спектрі збурень у цьому CMB, в цьому крихльовому фоні, є так звані баріонні акустичні осциляції. Вони виникли тому, що оці початкові збурення, які йдуть ще із утворення Всесвіту, вони колись, мабуть, були квантовими збуреннями, вони в цій плазмі породили звукові хвилі, ну, буквально звукові, тобто в баріонній матерії поширюється теж звук. Ну, так, воно там було дуже гаряче, то він там прям дуже швидко поширювався, тим не менше, швидкість була, звичайно, менша, ніж швидкість світла. І коли відбувалось розширення настільки, що ця плазма виморожувалась, перетворювалась в газ, то ці збурення, вони вморозилися в структуру, великомасштабну структуру Всесвіту. Тобто масштаб цих збурень – це і є оця лінійка, яка по всьому Всесвіту однакова. Ну, тому що газ був всюди більш-менш однаковий. І ви можете побачити ці збурення в самому мікрохвильовому фоні, оцей пік. А також ви можете його побачити, цей відбиток, у великомасштабній структурі, яка через мільярди років потім утворилася з цієї первинної плазми. І просто співставити величину структури там і там. То порахувати тут фізичну величину і порахувати, якою вона стала там через мільярди років, вона змінилася, власне, через розширення Всесвіту. І це теж дозволяє дуже точно поміряти розширення Всесвіту. Ну, це така умовна картинка, великомасштабна структура Всесвіту на сьогодні так не прямо так от виглядає, як тут зображено. Але в цілому ідея десь така, що є максимум кореляції, тобто що ви сидите всередині галактики, то на певній відстані ви з найбільшою ймовірністю на певній відстані ви знайдете ще одну галактику, максимум кореляційної функції на певному радіусі. Цей радіус відповідає тому, що був в мікрохвильовому фоні. І це таке порівняння цих лінійок тоді і зараз. І дає теж
вклад в відтворення точної історії розширення Всесвіту. Окей, це, можна сказати, другий аргумент. Ну є ще стандартні сирени, стандартні годинники, про них іншим разом, бо це тільки техніка, яка розвивається, коли є певний стандартний проміжок часу, який не змінюється. Тобто є процеси, які однакові, коли б вони не сталися, по тривалості. Ну, наприклад, схлопування темної чорної діри, або там формування якоїсь там галактики, або ще щось. І стандартними годинниками, або сиренами, або хронометрами, їх ще називають, теж можна вимірювати історію розширення Всесвіту. Тобто є стандартні свічки, стандартні лінійки, є ще стандартні годинники. Окей, це був якби другий, якщо так можна виділити аргумент. І ще один ефект. Ефект Сакса-Вольфа. Він такий трохи окремо стоїть, але справа в тому, що він теж стосується мікрохвильового фону. Ефект полягає в тому, що фотони, які тоді народилися, йдуть крізь до нас крізь весь Всесвіт, і часом на їхніх шляхах попадаються потенціальні ями або потенціальні гроби. Ну, потенціальна яма, зрозуміло, тому що там якийсь великий кластер галактик, скупчення галактик сидить і утворює потенціальну яму, цей фотон через неї йде. Але поки він через неї йде, Всесвіт розширюється, яма стає більш мілкою, виходить він звідти трохи з більшою енергією. От така цікава накачка енергією за рахунок потенціальної ями. І цей А ефект може. як саме відбувається ця накачка енергії за рахунок того, що зменшується Ну, ось він яма? йде, тому що він не миттєво проходить потенціальну яму, а якийсь довгий час. Це може бути Ну, там. так він ніби втрачати енергію, поки проходить навпаки. Чому? Ні, дивись, яма стає мілкішою за рахунок. А, да, перепрошую, яма стає мілкішою тільки тому, що присутня темна енергія. Якби не було темної енергії, вона би не стала мілкішою, тому що не існує більше ніякої субстанції, яка може послабити гравітацію. То за рахунок цієї присутності цієї антигравітаційної компоненти темної енергії, яма стає мілкішою. І тільки тому, що яма стає мілкішою, він вилізе з трохи більшою енергією. А як саме відбувається все-таки збільшення енергії завдяки Ну, дивись, ну наявності це уяви собі, що темної це енергії там? просто кулька, яка котиться, і по на її дорозі яма. І кулька І в неї вона па розтягнута. кулька падає, вона коли падає, то набирає швидкість. А тут яма стає мілкіша, і щоб вибратись, вона вибирається вже на меншу висоту. Відповідно, в неї буде більша швидкість. Тільки ясно, фотона швидкість не змінюється. В нього змінюється енергія. Це його довжина хвилі. За неї відповідає, а не швидкість. І відповідно, якщо він зустрічає потенціальну яму, то він вийде трошки гарячішим, трошки з меншою довжиною хвилі. А якщо він зустріне потенціальний горб, цей фотон, то він навпаки вийде з меншою енергією. Тому що горб за той час, поки він буде через нього котитися, ця кулька, він зменшиться. На те, щоб піднятися на горб, він потратить більше енергії, ніж на те, щоб спуститися. Це ніби підсилює контраст між фотонами, які проходять через потенціальні ями і через потенціальні гроби. Звичайно, що потенціальні гроби теж існують, це пустоти, войди, там, де немає матерії, там гравітаційна енергія. Окей, гравітаційна яма не яма, а навпаки горб відносно загального фону. Там, де скупчення, там потенціальна яма. І це підсилення контрасту, воно носить назву інтегральний ефект Сакса-Вольфа. І цю штуку спостерігали на фотонах мікрохвильового фону. Це, власне, все. Ці всі аргументи, це все, по чому можна сказати, що темна енергія присутня. Тобто, ви бачите, їх набагато менше, і вони набагато менш такі фірм, такі тверді, да? Прискорене розширення Всесвіту на стандартних свічках, прискорене розширення Всесвіту на стандартних лінійках, і то ми цю лінійку, одну її частину, взяли з мікрохвильового фону, що не є незалежним від, наприклад, ефекту Сакса-Вольфа, який теж спостерігається в мікрохвильовому фоні, то це не ніби те саме явище, не те саме, той самий фон. Ну і там інші особливості, теж якась там фізика, яка впливала на
мікрохвильовий реліктовий фон. Теж вказує на те, що темна енергія повинна бути присутня, але більше її поки що ніде не бачать. Ну, я маю сказати, що на Нові 1А це вже не єдині стандартні свічки, є ще інші об'єкти, які мають яскравість, яку, ну, скажімо так, стабільну, в яких би умовах вони не появлялися. Це деякі надважкі надгіганти, червоні надгіганти. І, можливо, ще деякі будуть об'єкти, може, якісь спалахи можна буде так стандартизувати. Крім свічок, ще, можливо, вдасться використати аналогічним чином сирени або годинники, хронометри космологічні, тобто якісь процеси, які завжди тривають один самий проміжок часу. І, ну, вони до нас будуть приходити теж там червонозміщені, тому що через розширення Всесвіту, по яких ми теж будемо реконструювати дуже точне розширення, історію розширення Всесвіту. І ви можете помітити, що доказів темної енергії не існує на таких масштабах, типу, дрібних. Єдиним наближенням є хіба що цей ефект Сакса-Вольфа, який там включає локальні гравітаційні ями, але і те вони мають бути дуже величезні, масштабні, щоб фотон встиг заповільнитися, ну, не заповільнитися, а втратити або отримати енергію. Ну, і це, напевно, все, що я вам хотів розказати про темну енергію. Знову ж таки, ми зараз не будемо вдаватися в моделі. Темна енергія, вона може бути квінтесенційною, тобто це один вид поля, фантомною, це інший вид поля. І цьому можна буквально окрему лекцію присвячувати. Різні моделі польові, там темні, не тільки польові, якісь там ідеальні, типу, темна енергія, типу, ідеальна флюїд, ідеальна рідина. Це чисто по поведінці її рівнянь стану. Можна її так моделювати. Але в цілому в мене таке відчуття, що люди значно менше відчувають, чим ця субстанція може бути. Ну, ключовою особливістю є цей від'ємна гравітація її тиску. Якщо пам'ятаєте, коли ви чуєте про від'ємний тиск темної енергії, це не те, що вона там тисне від'ємно. Це гравітація цього тиску від'ємна. А гравітація матерії, якої нас оточує, вона гравітація тиску матерії, якої оточує нас, вона дорівнює нулю. А не нульова, вона тільки в дуже гарячих, дуже тісних об'єктах, типу нейтронних зір. До речі, в випромінні вона теж не нульова, а дорівнює 1/3 від густини енергії. Окей, добре, це все. Тому дякую за вашу увагу і можемо ще поспілкуватися. Якщо у вас є питання, Можеш, будь ласка, пояснити ще раз детальніше про різницю просто гравітації і гравітації тиску, тому що зараз ти сказав, що позитивна гравітація тільки в дуже гарячих тіл, але це гравітація тиску, так? А не звичайна гравітація, тому що там будь-який об'єкт Земля має гравітацію. Так, тобто, от візьмемо, наприклад, там все ж таки Землю і якийсь там білий карлик. Вони приблизно однакові по розмірах, але густина білого карлика значно більша, і він стиснутий, тобто всередині білого карлика тиск значно, значно більше. Ясно, що він утримується самогравітацією білого карлика. Але тут такий додатній зворотній зв'язок з'являється. Чим більша гравітація стискує матерію, тим тиск починає відігравати більшу роль. І от уже в ядрі білого карлика тиск релятивістський в ці слова впливає те, що його вклад в гравітацію вже не нульовий. То він, це ніби таке підсилення з'являється до гравітації звичайної, ну, до гравітації. Давайте це тут. Ну, тобто ти маєш на увазі, що є звичайна гравітація, а гравітація тиску додає ще Так. більше гравітації до цього. Так. От в Землі тільки оцей тензор енергії імпульсу, цей елемент, тільки він створює гравітаційний потенціал. А ці елементи, вони дуже маленькі порівняно з цим. Вони, ну, майже нуль. Вважайте, що нуль. Але це не так. В дуже густих, тісних об'єктах, такі як нейтронні зорі і білі карлики.
Навіть для Сонця ці штуки теж можна вважати нульовими. В ядрі Сонця там величезний тиск, але недостатньо, щоб з'явилося, щоб він недостатньо, щоб бути релятивістським тиском. Ось так. Дякую. Так, Арсеній. Скажи, що ти знаєш про якісь альтернативні уявлення? Чи зберігаються взагалі ще якісь альтернативні моделі пояснення, що відбувається, чому Всесвіт розширюється, і чи взагалі він саме розширюється, а не щось інше відбувається? Бо, в принципі, я ніби знаю кілька речей, ну, кілька моделей, які гучно, або навіть не гучно, а тихесенько завалилися. Які розвалилися, і більше їх ніхто всерйоз не розглядає, та й не всерйоз їх просто забули. От, але з темною матерією ситуація така, що от ще досі розвінчують Монд, і ну, судячи з того, що розвінчання пишуться на повному серйозі, то виглядає, що його і сприймають, якби деякі люди доволі серйозно. От, а яка ситуація з енергією? Дивись, про розширення вже майже ніхто не ставить під сумнів, бо знову ж таки мікрохвильовий фон. Це ще в 60-х роках це був такий удар по всім альтернативним теоріям, всякого там старіння світла і всього решта. Тому що саме теорія великого вибуху або гарячого всесвіту в минулому казала, що повинен бути фон, і от його знайшли. Це такий прям був дуже стверджуючий фактор. Тобто всесвіт дійсно розширюється, ну тому що закон Хаббла, і плюс тепер мікрохвильовий фон. Якщо ж закон Хаббла ще якось можна було пояснити, там, що якось там світло з ним щось відбувається, то мікрохвильовий фон вже дуже, дуже важко вписати в цю теорію. І тим більше його властивості. А темна енергія відповідає не просто за розширення, а за прискорене розширення Всесвіту. І от прискорене розширення, якщо чесно, я не зустрічав, як можна пояснити альтернативно, не вдаючись до, скажімо так, не вдаючись до включення якихось екзотичних компонентів, ну, тобто темної енергії. Бо це, як це сказати? Ну, якось електродинамікою, стандартною полями стандартної моделі, ти ніяк не можеш добитися цього ефекту прискореного розширення. Розширення окей, хай буде. Тобто я там не, навіть не знаю, оцей початковий імпульс, який був Всесвіту, його теж, напевно, не поясниш, ну, якось простими речами ніяк, але нехай там він вже якийсь там був. І гравітація його просто сповільнює, цей початковий імпульс. Але прискорене розширення, ну, неможливо ніяк. Тобто пояснити без екзотичних доданків, типу, або з цієї частини рівняння Ейнштейна, або з цієї частини. Тобто Ейнштейн взагалі початково вважав, що це властивість простору-часу така, от вона така роздуваєла таке в самому просторі часу є. Ну, потім дійшли до висновку, що це, скоріше, варто пояснювати як якесь просто поле окреме, тобто це все-таки якась матерія, але таке особливе якесь поле, може скалярне, може ще там якесь в якомусь особливому режимі воно знаходиться і заставляє, маючи оцей такий тиск, який від'ємно гравітує, воно заставляє всесвіт розширюватися все швидше і швидше. Тому, як це не дивно, коли там, окей, скажімо так, сайенс-фріки, вони пробують заперечити зазвичай зразу теорію великого вибуху. А так, щоб заперечити саме темну енергію, а теорію великого вибуху лишити, тобто розширення Всесвіту, я такого не бачив. Так. Добре, ну, задавайте ще якісь питання, якщо ви тут ще є. А ви тут ще є? Ого, ось це вам Ми щось є. не. А чи може темна енергія розсіюватися, тобто умовно витрачатись? Тобто з часом прискорення буде падати. Так, такі моделі є. І ну, тут зразу кілька цікавих питань. Наприклад, чи може темна енергія кластеризуватись, тобто кучкуватися, так як це робить темна матерія? От моя дисертація присвячена саме цьому питанню. Але я вам зараз не буду її переказувати, бо це складне питання.
Що важливо, вона написана українською, бо зараз тепер модно англійською писати дисертацію. Моя ж написана українською, кандидатська. Чи може вона з часом менш прискорено розширювати всесвіт? Може. Це залежить від коефіцієнту, який пов'язує енергію і тиск. Це так зване рівняння стану. Якщо вона там в певному діапазоні значень, то вона може з часом не так сильно, ну, тобто, це друга третя похідна швидкості розширення буде від'ємна. Чи то пак додатня, ну, матиме протилежний знак до другої похідної. Я вже там заплутався. Тобто прискорення з часом може зменшуватися. Але зараз спостережні дані плюс-мінус вказують на те, що цей параметр рівняння стану, зв'язок між енергією і тиском в темної енергії такий, що вона буде розширювати всесвіт за експонентою із постійним фактором. Тобто там є в степені мінус, чи тепер прошу, є в степені плюс якась константа, помножити на час. От так. Скоріше за все буде так, просто зараз ця константа дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже маленька, і це експоненційне розширення ми ще поки що майже не відчуваємо. Ось така відповідь. Так. Ти там згадував, що темна матерія все захопить. Це тому, що все розширюється, чи... Тому що у неї таке особливе рівняння стану, такий особливий зв'язок між енергією і тиском. Ну, тут я би вам, щоб пояснити це так детальніше, вам би мав розказати про рівняння Фрідмана, як вони там виводяться, які наближення робляться в космології. Там дуже важливий космологічний принцип про те, що немає особливих спостерігачів у Всесвіті, що він приблизно однорідний, хоча він насправді сильно неоднорідний, але на певних масштабах він приблизно однорідний. І коли розширюється Всесвіт, то там, якщо це, наприклад, звичайна матерія, легко уявити просто як якийсь там набір кульок. Багато кульок літає, об'єм все збільшується. Ясно, що густина цих кульок зменшується. В темній енергії це працює не так. В неї густина постійна. От. Об'єм додається, а їй додається рівно стільки, або майже рівно стільки, скільки додається об'єму. І в неї густина або постійна, або приблизно майже постійна. Це зараз, знову ж таки, залежить від моделей. І вимірювання кажуть, що вона приблизно майже постійна, густина темної енергії. А всього решта густина падає, тому що об'єм додається, матерія не додається. От, це там може трошки зламати мозок, якщо так трохи над цим задуматись, але до цього можна звикнути. Це така екзотична властивість, але з іншого боку, задумайтесь, якщо ми прийняли, якщо там люди, які науково-популярні речі всякі читають, якщо ми прийняли не нульовий вакуум, то це насправді дуже логічно. Скільки у вас додалось простору, стільки додалось і вакууму. І густина його ніби плюс-мінус та сама, але за рахунок розширення його стає все більше у відсотковому співвідношенні. Бо чекайте, це об'єм самої темної енергії стає більший? Об'єм Всесвіту стає більший, а темної енергії стає стільки, скільки відстає об'єму. Тобто її густина лишається тою самою. Тобто виходить, що темної енергії стає щораз більше? Так. Це правда. Ще якихось 5 мільярдів років тому, здається, її не було більше половини, вона не домінувала. Ну, було більше звичайної матерії, яка має звичайну гравітацію. Але Всесвіт розширювався і тепер буде домінувати лише темна енергія. Просто властивості темної енергії все-таки чуть-чуть спостережні. Оце параметр рівняння стану, зв'язок між її густиною і тиском, ти, в принципі, можеш визначити із тих спостережень, про які я сьогодні сказав, там, можливо, деяких інших. Це штука, яку ти можеш... ще в іншому місці якийсь ефект, і з нього вираховуємо, як працювала там в той час темна енергія. А як ти хотів? Ми напряму, якби довше поспостерігали, в нас було би ще одне незалежне джерело інформації. А що значить напряму? Це як? Напряму це, наприклад,
на якійсь одній галактиці, тобто не дивитися різновіддалені галактики в часі і просторі, а на одній галактиці подивитися, як додається енергії фотонам, які крізь неї проходять. Ага, я зрозумів, я зрозумів. Те, що ти описуєш, в принципі, вчені як не те, що пробують, хочуть зробити, але, як ти догадуєшся, це дуже складно, тому що, закон Хаббла то вони бачать, а от прискорене розширення на одній галактиці, це треба і так довго спостерігати, щоб побачити, як змінюється, от не тільки зросте з відстанню, але з часом росте параметр Хаббла, щоб прискорене розширення відбувається. Ну, і для цього треба мати дуже, дуже точні якісь інструменти. Я щось таке колись читав, я зараз не пригадаю. Але, в принципі, ну, ця ідея, вона не позбавлена змісту, просто, ну, нам ще не вистачає такої точності. І не факт, що там вона з'явиться десь на горизонті. Це треба дуже точний спектрограф, напевно, та спектрографи, щоб дуже точно визначати зміну червоного зміщення з часом. І, ну, але було б, та звісно, що було б класно, якби ми так могли зробити. Це було б дуже круто, так. Але, ну, в принципі, це щось як сказати, аналогічні вимірювання до того ж, до тих ж таки космологічних хронометрів. Ти знаєш, що якийсь процес відбувається точно з однаковим відрізком часу, потім однаковий відрізок часу, ти його бачиш там, що він приходить звідти, настільки червонозміщений, настільки червонозміщений, ти можеш реконструювати. Закон прискореного розширення Всесвіту. Ну, але окей, добре, я погоджуюсь, що та, було б класно на одній галактиці побачити все. Так. Якщо темної енергії стає більше, то це хіба не порушує закон збереження енергії? О, це найцікавіше. Ні. Ну, але як це мені вам пояснити, я не знаю. У мене закон збереження енергії в цій лекції поламався ще коли в тебе фотон почав міняти частоту. Дивіться. Типу. Міняти частоту – це те саме, що втрачати або Так, набувати так. енергію, да? Та-та-та. Ну, по-перше, Дивись, ти те, що навів приклад Андрій, це закон збереження для окремої компоненти. Тобто для компоненти випромінювання. Це окрема компонента у Всесвіті. Так само за рахунок розширення Хаблівського втрачають, якщо так можна сказати, енергію одну відносно одного і звичайна матерія. Тобто галактики, вони ніби, не те, що їхня кінетична енергія зростає, але коли ви будете рахувати густину їхньої енергії, то вона буде змінюватися. Але це нормально. Тому що закон збереження треба розглядати одразу для всіх компонентів. Тобто, підсумовуючи енергію всіх компонентів, густину енергії всіх компонентів, тільки тоді можна говорити про закон збереження. А так, то в окремих компонентах, так, вона буде змінюватися, вона буде спадати, зокрема, в радіації і в матерії. Тому що Всесвіт розширюється, матерія стільки само, значить, її густина падає, значить, що енергія кудись дівається. Але глобальний закон збереження, він мав би працювати за рахунок того, що змінюється участь темної енергії, її стає вона все домінуюче, домінуючою стає. Якось це зрозуміти інтуїтивно, я, напевно, зараз вам це ніяк не поясню. А матерія, звичайно, теж, зрештою, переходить поступово в темну енергію, чи вона в темну матерію, а потім в темну енергію, чи як? Але знаєте, що можете подивитись? Ні, вона, ну, є там всякі трохи екзотичні теорії перетворення одної субстанції іншою, і енергію в матерію темну пробують перетворювати, і темну матерію, типу там випромінювання,
моделюють, щоб була, якби перетворювалась, вона там якось анігулювалася і все решта. Але от що, можете подивитись на цю картинку ще раз і згадати про те, що я казав там, що Всесвіт був якийсь початковий імпульс. Тут ми ще не говорили ні про яку темну енергію, але Всесвіт, розширення Всесвіту відбувалося, і відбувалося спадання густини темної, густини звичайної матерії, тому що відбувалося розширення Всесвіту. Тим не менше, закон збереження залишався, тому що тому що снаряду, який летить, от таким чином запущений, без тертя, він зберігається. Просто ми не враховували, що змінюється там ця умовна кінетична енергія початку розширення Всесвіту. От. А вона ж то змінюється там, умовно кажучи. Якщо в такій моделі без темної енергії, Всесвіт це повільніше би розширювався, а потім міг би почати і схлопуватися. Так, тоді би знову перетворення одної енергії в іншу. Але в цілому закон збереження для всіх компонент, включаючи темну енергію, він не буде мати якогось інтуїтивного такого розуміння в нас, у людей, тому що квантова теорія, тому що такі властивості вони притаманні полям. Це і ненульовий вакуум, ненульові коливання, і тут набути якесь інтуїтивне розуміння, можливо, тільки там розв'язавши пару сотень задач з квантової теорії поля. Я стільки не розв'язав. Да. Чи А може куди він. передається ця енергія? Вона якось там приєднується до темної, чи вона в інші джерела? Вона? Чорт, я не знаю, кому це пояснити. Я і сам не знаю, якщо чесно. Вона. Окей, отак. Вона йде на сповільнене розширення, яке насправді прискорюється, але воно прискорювалося би ще більше, якби цього фотона не було. О, отако. Дуже круто, а як вона сповільнює це розширення? Затримує, точніше, його, да? Таким чином, що оці криві, бачите, тут є це accelerated, воно може мати різний вигін. Воно може мати прямо такий дуже швидкий вигін, ще швидший там, типу, наскільки швидко воно попрямує до нескінченності, до скінчений час, тобто він може там за 20 мільярдів років, за 10, за 10 вже ні, бо ми довше існуємо, за 40. Так от, наскільки швидко він попрямує до нескінченності, залежить від того, що є, крім темної енергії у Всесвіті. Але, в цілому, я вам так скажу, люди ще сперечаються, як правильно застосувати закон збереження, як нахитрити, щоб він був застосований до всього Всесвіту в космологічних моделях. Але є ще друга частина питання Арсена. Він питає, чи може він повністю розчинитися. Я думаю, ні. І причиною цього є закон збереження імпульсу. Фотон, він обов'язково має напрям. Ти можеш змінювати амплітуду напрям перетворенням, конформним перетворенням системи координат. Ну, мовно кажучи, у тебе є там вектор, який там лежить на площині, ти можеш цю площину тягнути, стискувати, можна навіть крутити, але окей. Ну. Ти можеш деформувати цю площину неперервним чином, але ти не можеш зробити так, щоб цей вектор зник, тому що він вже є. Тому, тобто, ти не можеш перетворити його в точку. Ти не можеш вектор перетворити в точку. От математична основна причина. Неперервним перетворенням ти цього не зробиш. А Всесвіт розширюється саме так, яким є неперервне перетворення, конформне перетворення. Така відповідь. А чому вектор не може перетворитися в точку? Андрію, а чого вектор не може перетворитись в точку? Тому що це закони конформних перетворень. Я, чесно кажучи, знаю тільки афінні перетворення. Конформні я сьогодні дізнався, тому. Афіні є під класом конформних, здається. А, супер. Якось так. Ну, блін, я теж зараз цих термінологій. Ну, загалом є така штука, як топологія, там, де ми вчимося вивертати сферу. Якщо в тебе є м'ячик з матеріалу, який може проходити сам крізь себе, типу, і можна вив... А, і тільки єдине, що він не може робити, так, це
Типу, якщо ти просто спробуєш сферу отак вивернути, типу, по полюси штовхнути один до іншого, то в нього просто буде нескінченний кут тоді. Ну, то, типу, вони тоді зламаються, він не може ламатись. От. Тоді там все одно можна вивернути сферу, тільки спеціальний алгоритм для цього є. Так от цей матеріал, він якраз, ну, він топологічний. Тобто ти його можеш розтягувати, стискати, але ти його не можеш стиснути в нескінчену кількість разів в точці. Відповідно, якщо в тебе є там відрізок, він не може перейти в точку. І навпаки, От. точку ти не можеш розтягнути відрізок. Так. От коли, наприклад, Меркатор робить свою проєкцію земної кулі, так, він порушує це правило. В нього точка, полюс, переходить у відрізок. Це Тому там правильно, так так. спотворена Росія така велика. Так, тут вся фішка, напевно, в неперервності. Ти, ну, тобто все розширюється неперервно, це постійне, але неперервне перетворення координат, і неперервно ти не можеш зробити із вектора точку. Ну, це якби точніше, навіть не так. Ти не можеш зробити нульовий вектор неперервно, тому що ну, я не знаю, це якось можна порозбирати детальніше, але такі є закони. Тому що там будуть якісь розриви, якісь нескінченності, чи в похідних, чи в самому полі. От. Добре, дякую. Окей, добре. Ну, напевно, тоді на сьогодні все. Я якось вам ще щось цікаве розкажу вже. Розкажи про великомасштабну структуру Всесвіту. Щось більш, як сказати, намацувальне, ніж оці всі штуки. Та те, чим я займаюсь, ну, через місяць-два побачимо, бо багато роботи. А взагалі, дякую, що прийшли на лекцію. Я не знаю. Дякуємо тобі. Дуже цікаво. Так, хто там наступний читає лекцію, приймайте естафету. Дякую, Макс. Па-па. Та, бувайте, па-па.